В Україні вкотре зафіксували рекорд захворюваності на коронавірус. За минулу добу підтвердили майже 40 тисяч нових випадків інфікування. З них на Сумщині – 662. Найбільше у Сумському районі – 894. 9 пацієнтів не змогли подолати хворобу та померли від ускладнень. Станом на 3 лютого одужало 707 жителів області. Наразі активних хворих залишається майже 24 тисячі осіб.